22 квітня колектив професійно-технічного училища номер 17 взяв участь в обласному огляді конкурсі учнівської самодіяльності. Цей конкурс традиційно проводиться вже протягом 10 років. У ньому беруть участь професійно-технічні навчальні заклади Кіровоградської області. Кожен рік на Кіровоградщині відбувається обласний конкурс. Конкурс цей називається «Художньої та самодіяльної творчості». Проходить він між усіма професійно-технічними училищами всієї нашої Кіровоградщини. І сьогодні разом з дітьми ми підготували спектакль за мотивами французького письменника Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц». У виставі задіяні 12 учнів училища, а головну роль маленького принца зіграла дівчина Ліза Гребенюк. Сьогодні ми ставимо спектакль писателя Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц». У мене роль маленького принца. Хочу сказати за училище. Мені і також другим учащимся училища дуже подобається посещати різні секції, які є в цьому заведенні, так як це допомагає нам в саморозвитті. От в даний момент ми зробили спектакль, ми дуже старались і хочемо, щоб наші зрителі, наші гості отримали максимальне удовольствие від цього спектакля. Ліза зізнається, що роль маленького принца їй подобається і грати її нескладно. Та говорить, що багато часу було відведено саме на репетиції. Лично я бачу його умним ребенком, який намагається путешествовать на планетах, щоб узнати мир і побачити, які люди бувають. Він путешествует на планеті, на которой живе тільки один король. І він розуміє, що король дуже самолюбив. Также он посещает планету, где есть человек, который занимается только цифрами. Его больше ничего не интересует. И он понимает, что люди очень скучны, потому что они заняты своими вопросами, своими делами и не замечают того, что их окружают вокруг. На оцінювання вистави члени журі приїхали з Кіровограду. Вони мали можливість не лише побачити виставу, але й оцінити творчі роботи учнів училища. В одній з аудиторій влаштували виставку робіт учнів, що відвідують різноманітні гуртки з рукоділля. Яке місце посяде ПТУ номер 17 за свою творчу самодіяльність, стане відомо пізніше, коли журі побачить та оцінять номери усіх професійно-технічних навчальних закладів Кіровоградщини. Повністю огляди конкурсів закінчуються в середині травня. Тоді буде видаватися наказ. Загалом, як це було традиційно, все закінчилося гала-концертом. Кращі номери і переможці мали можливість виступати на кіровоградській сцені, це була б філармонія чи театр, чи, як завжди, ярмарка, виставка професійно-технічних навчальних закладів у парку Ковалівському, зараз так називається бувший парк Леніна. Через події на сході України цього року гала-концерту не буде. Натомість переможцям організують поїздки по визначним місцям України та вручать дипломи і грамоти.